Хто в курсі діла, той в курсі. 7 числа будемо звішувати. Ну, іменно 7 буде первим 6 місяців. А ті на, другі, на 20 днів менші. І от узнаємо, який вес у 6. Ну, ось дивіться. Скоро буде 6. Оцей 6. Ось 6. Воно той чорний п'ятна 6 буде 7 декабря. Той. Воно той, що під стінки. Ну, це й понятно. Ну, гляньте, який, ну, що тут балак. Як завжди будуть писати, это нереально. Мой батя 10 лет кормит, а мій дед, а моя прабабушка і так далі. Ці всі пісні я знаю і куплети мені дуже відомі. Но факт остається фактом, і я показую те, що є. Надо, друзі, повикачувати каналізаційні ями. Зараз покажу вам, як я качаю. У мене тут яма, ну, в здоровому сараї, де свиноматки. Яма ззаді, де сарай для доращування, де маленькі поросята, зараз на даний момент 30 штук. І яма на щелевих. Ну, на щелевих я ще не разу не качав, до цього дійдемо. Зараз, ну, покажу, як я цю качаю. Зараз шланги зразу принесу. Тут воно не часто, але все одно викачувати приходиться. Отакі у мене соединяшки. Ну, така труба була каналізована. Можу розбирати, як не треба. Ну, в принципі, отак і використовую. Розпускаю, куди мені і треба. І качаю. Зараз я світ включу, щоб вам видніше було. Так, насос у мене такий, ну, самий простенький, самий обикновенний. Ось, от покажи, тут може кому треба буде. Ну, не номер видно буде. Ну, це не повню. По-моєму, брав я 2800, або 3200, щось таке. 10 метрів кубічних в час. Ну, качає він дебело, якщо жидкувати, якщо густе, медленний. А наскільки він кіловат? По-моєму, щось не помню, наскільки кіловат. Тут я нічого не робив. На коробці є, казав. На коробці, там може є. Коротше, яка ситуація? Ось дивіться, ось у мене каналізаційна яма. Вона ще не повна, там ще сантиметрів 60-70 до повної, але думаю викачати. От коли я качав останній раз, 31.05, тобто январь, февраль, март, апрель, май, в маї, 31 мая, іюнь, іюль, август, сентябрь, октябрь і зараз ноябрь. От 6 місяць вже закінчується, півгода не качали тут яму. Тут яма нездорова, тут в мене там трошки більше 3 колець. Ну, вона набирається мало, тому що тут чиста вода, і вона ж впитує, тобто сама каналізація впитує, і тому рідко викачуємо. Тут немає густого, тобто густе все ми вивозимо в тачках, сюди тільки жидкість. Ну, вода там, попісали отаке. І сарай, да, ну, не повний, не набитий, тому да, так. Що півгода. Раніше, як був забитий, то качали раніше, ну, чаще. Ну, ми, і поли мили, там плітку вимивали за шланги, води розливалось дуже багато. Зараз ми цього не робимо, ну, щоб не часто качати. Коротше, так. Спочатку я просто його без рукава, просто опускаю, він там збурлить усе, ну, краще як краще. А потім вже витягую, одягаю рукав і викачую. Викачує доволі таки дуже швидко. Так само, я думаю, і на щелях. Там особо проблем нема. Якщо густе, розведемо з водою. Якщо жидке, то воно викине дуже швидко за мілою душу.
Что ты кажешь? Да, зачем? Я его сейчас так опущу. Он же все равно. А ну. О. Я тут сделал пролив, чтобы он у меня влазил. И вот. Дивися. Прям фонтан. О, о, сейчас видно хорошо. О, покажи вот так. Бачите, яка струя, як б'є. Ну, то есть він так там перемішує хорошо. І я викачую аж до дна. Перший раз як почав викачувати, як купив цей насос. То есть він... У мене перше кольцо було повністю густяком. І викачав я густяк, отак розмішав. І все викачав. Останній раз качали з вікою, так аж до дна. Ну, фонариком світив, на дні стояв насос. І нормально. Ось. Я вже по дну б'ю. О, чути. О, все. А не мог опустить сначала. А сейчас уже все, он по дну бью. Ага, аж чути, дай. Страшного ничего нема. Так само и на щелях, а то там комментарии, как ты будешь его вытягивать. А так само. Если густенько размешаю своим миксером, мотомиксером, густе еще воды добавлю, сколотю и так само выкачу. Ну, а можно машиной осенизатором качать. А вообще, думаю, раскручусь, разбогатеем. Прийде время, то купим свой тракторец и бочку осенизатор. И будем так выкачивать. Закинул шланг, выкачал и все. Повез на огород, вилив. Ну, это все мечты, мечты. Все вон. И, кстати, да, погано, как... В сараї используется солома. От раньше мы использовали солому на опоросах. Ну, підстеляли поросятам, там просто сипав. То солома попадала сюда. И от мы еще качали с Сашком самый первый раз после покупки. И солома вытягиваем чистым насос, забивався. И потом мы исключили солому, то есть так, чтобы всем підстеляти солому. Начали использовать опилки, а солому де поросяти. І акуратно потім після опороса убрали це все, що воно по жолобам не стікало сюди. І зараз качати мило діло. Де щелі ми там взагалі не используємо солому, там взагалі все чисто. І де сарай для отьома, там теж соломи нема, там чисто опілки йдуть. Ну, тирса. І все. Все, ось розмішане вже. Все. Можна витягувати. Рукавицы. Вот это же на дні уже трошки піднабилося. Уже не так б'є. Сейчас надо почистить и все, и начинать выкачивать. Вот, бачите, забився. Или соломой забився, или ще чимось. Сейчас даже гляну с вами. То есть солому используйте небагато. Да, от чуть-чуть, но он намотало на этот, на шнек на той соломи. Небагато, но намотало. А так його тут, а це вообще раньше набивало, так все ми чистили. А сейчас я розкручу, почищу, діну гофру и все, викачав все и все. Це ж я дно бив, щоб максимум все збурлило, щоб його... І так кожен раз все менше і менше цієї соломи. Їй так мало вже попадається. Ну, не кидайте солому, хто буде качати так. Ну, отак, зараз, коротше, все почищу і... Ось я витягнув, ну, тут, а скільки, ось, чуть-чуть намотало. От я чищу, виходить, ось цю часть. Ось воно наматує от сюди, на центр. І я цей центр чищу, і все. Нічого схожого нема. Потом одеваю этот назад, и все. Сейчас сюда
Один болтик потерявся. Ось. Сюда я. И закручую ключиком все назад. Дай все. Ну, то есть, кому може пригодиться, розкручуйте, почистили і він забивається соломою, ну як багато шерсті, може і шерстю забиться. Я змазую солідолом оці всі ці різьби, щоб там воно не заржавіло. І воно так більш-менш розкручується і закручується, нема нічого там сложного. Ну розберетесь, кому там воно треба буде, то розберетесь потім. Взагалі, ну це такий, з самих обичних, недорогих. Ну мені вистачає, от іменно для всього, поки вистачало. Ну я ж кажу, що не знаю, єдине, як на щелях. Я то думаю одне, а що воно буде на самом ділі, то друге. І тепер одіваю вже сам рукав. От сюди. От раз. І це все хомутом притягую. Та й все. Таке, це важко нічого нема, ну. Повозиться трошки треба. А ще якщо, як у нас перший раз, навіть ми з Сашком качали, він часто забивався соломою, ну, соломи багато було, то, звісно, часто його чистили. Ну, брали все, бачите, що воно трохи пооставалося соломи. Нічого там такого схожого нема. І все, зараз пробуємо качати. Викидуємо ми у нас на огород, ну де був раніше огород, де, вірніше, хотіли ми робити, там під горою, під кар'єром, туди викинуло, ну, 5 минут впитало все і все. Так, починаємо. Так, що тут все? Ага. Ото все. Вон, все позавалювало. Фонтан? Ну, воно ж видно туди. Та хай, зачем вік? І воно у нас там впитує його доволі таки швидко. Сюди-то. А ти постав камеру сюди на мене. Ага. Сюди ще. І все, он надута вся як этот, як колбаса. Чуть-чуть на мене їк. Ага. О. І все. Ого, шкварчить. От я почти опустив на саме дно. Ну так до дна чуть-чуть підняв, щоб не на дні не забилося. Ну все нормально, кача. Ну все одно густе сідає на дно. А тут, куди ми викачуємо, тут у нас вже пісок. Ну воно минут 15 і все впитало і все. Там ще собаки понаривали ям попід забором, а то воно в ті ями в пісок зразу. Питалося все. Ну, чиста вода, що тут нема нічого. І це ж, я кажу, це
ну скільки, почти півгода. Ну, вон чути, як воно там напор б'є хорошо. Раніше в мене тут качеля стояла, гойдалка. Так я цю вірьовку прив'язував, у мене якраз край виходив качелі сюди. Прив'язував, і він висів, а я там уже розподіляю напор. Ну, а зараз нема нічого, то я подержу, а Віка там керує. Дуже б'є, да? Та б'є, я чую. Струя б'є, ого-го. І також зараз після цього викачаємо ту каналізацію. Так, ну та побільше, так був 5-6, мабуть, ну здоровенька та. Виходить? Та вже там і нема нічого. Та ні, одно кольцо. Осталось одне? Та щось, а, дуже не видно. Не видно вже, так. Воно там. Ну я на дно на саме не опускав, щоб воно. Ні, тут не різко. О, нормально, густе йде зараз. А воно чувствується, да, що не жижа, вже давка чуть-чуть поменше, ну густе. Іде. Ну от і що тут тяжового? Почистить, якщо підзабилося. І качаємо. Ну і стараємося, щоб більше, звісно, туди солома не попадала. Бо солома йому дохня. Ну а на щелях там взагалі буде. Там соломи нема, нічого не кидаємо. Зараз я покажу на щелях, які там зараз поли. І також відповідь на вопрос, мені часто задають вопрос, чи запах є на щелях, чи нема. Розкажу іменно по запаху на щелевих полах. Ну все, докачуємо. Ну, друзі, тут викачали повністю і вже впитало, нема нічого. Ну, пісок, воно там минут 10-15 і все ще і впитане. І також викачали повністю ось цю сарай для доращування. Вон їхня труба з буржуйки. Шифер підняв і теж викачав. Ну, тут взагалі одна вода. Ну, тут вона побільше. І все, викачав, накрив усе. А так. Дрова потихоньку йдуть, уже рядка нема, та й тут ще багато. Ну йдуть, ну я б не сказав, вже ж, грубо говоря, яке в нас сьогодні, 22-е. Ну, тобто йде нормально. І також спрашують, іменно по цьому сараю, по доращуванню, насчет запаху. В обичному сараї, ну, взяти отой сарай, взяти, допустимо, цей сарай для доращування, то ми закриваємо вікно, щоб не світив світ сюди, на вулицю. І в обичних сараях запаха більше, ніж в цьому сараї. В цьому сараї такого запаху нема. І по моїм поніманням, чого його нема? Того, що воно все провалюється вниз, а там жирна пленка покрита і все. Якщо її толкнеш, цю яму, ну як я, прутом там розшевелиш, да, чуть запах появляється і опять пропадає. Тобто тут запаху особо нема. Тут у них сухо, чисто і ну, нема грязі, немає навоза, немає кізяків і так далі. Ну, чистота, порядок постійно, круглосуточно. Камера запотіла, прийшлось, ну бачите, от на дворі прохладненько, там скільки, 2 градуса чи 0, чи не дивився скільки. А тут, ну тут реальна жара. І тут витяжка у них, треба познімати ці мухоловки оці. Ну взагалі сухо, чисто, тепло. А ну тікай, зараз вам навіть продемонструю. А ну давай. Давай. Вона здорові. Дивіться, які здорові. Ось, бачите? Комфорт і чистота. Корм є, що їм ще треба. І тут корм є. Вечором насиплю. Камера почує, як вовнутрь сюди починає. Тут аж тепло, а на дворі холодно. І також я на поїлках зробив. Не пам'ятаю, хто з підписчиків написав, що закрути два хомута вверху на поїлках. Я закрутив на трубки металічні хомути, і все, вони не опускаються. І не ходжу їх кожен день поправляти. Тобто нормально.
Хто в курсі діла, той в курсі. 7 числа будемо звішувати. Ну, іменно 7 буде первим 6 місяців. А ті на, другі, на 20 днів менші. І от узнаємо, який вес у 6. Ну, ось дивіться. Скоро буде 6. Оцей 6. Ось 6. Воно той чорний п'ятна 6 буде 7 декабря. Той. Воно той, що під стінки. Ну, це й понятно. Ну, гляньте, який, ну, що тут балак. Як завжди будуть писати, это нереально. Мой батя 10 лет кормит, а мій дед, а моя прабабушка і так далі. Ці всі пісні я знаю і куплети мені дуже відомі. Но факт остається фактом, і я показую те, що є. Так що так, друзі, запаха нема, хто там переживає по запаху. Не переживайте, запаха, ну, я би сказав, взагалі нема. Я не спорю, якщо, допустим, як, якщо ровний потолок низький, я не знаю, витяжок нема, може там і є якась духотіща камера, кунсткамера. Я думаю, є, тому що витяжка повинна бути. У мене вона не принудительна, не без вентилятора, поки хватає. Можливо, літом треба буде ставити якусь витяжку від електрики. Или втягую ще що-нибудь ось сюди. Ось у мене два вікна повністю відкрито і хватає. Тобто тут тепло і нема сирості. Оце хватає. Було, ну, позже я відкривав усе, просто було здорово. А зараз подивився, що вже в них починає бути холодно ночами, бо ночі мінус. І я ставив отак два і все. І їм отлично, і, ну, я бачиш по внутрі. Якщо вони ото не пижаться в кучку всі десь не лягають, значить, а так лягають, хто де попало, значить їм тепло. Бачите, ліг. Тобто вони себе чувствують комфортно. А тільки як в мене було відкрите все вікно і на ніч оставляв, вони всі гупо туди в угол і всі на друг друга, значить їм холодно. Тобто я по ним наблюдаю, що вони себе чувствують комфортно. Ну, коротше, отак. Коротше, такі, друзі, діла. Запаха нема, але витяжки треба. Ну і будемо тут чекати, коли ж тут качати, а качати вже скоро. Зараз туди-сюди і будемо тут пробувати викачувати. Подивимося, що воно, як воно покаже, як воно себе поведе. Ну а так, що тюлені як тюлені. Скоро будемо відкривати сезон на тюлені. Недовго осталось. Будемо виводити чи витягувати. Чи виносить. Ладно, друзі, всім пока і всім щасливо.